У ролику обговоримо, як правильно закрити ФОП у 2022 році під час війни. На жаль, зараз економічна скрута і дійсно багато бізнесів закриваються. Цей ролик покликаний налаштувати вас на правильне закриття ФОПа, вказати на помилки, оскільки ми вже з нашою командою закрили десятки, а то й сотні ФОПів і знаємо, як це зробити правильно. В цьому відео ділюсь своїм досвідом, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Найтиповіші два питання, які я отримую стосовно закриття ФОПа, це є наступні. Чи можна ФОП повністю закрити онлайн? Та чи можна ФОП закрити в дії, зразу відповідає на ці питання. Повністю закрити ФОП онлайн зараз можливо. Навіть якщо ви є за кордоном, це теж можливо. Закрити ФОП повністю в дії неможливо. І це, до речі, найтиповіша помилка, яку допускають підприємці. Просто нажимають дві кнопки в дії і думають, що ФОП закритий. Насправді, дія просто посилає інформацію в Державний реєстр підприємств про те, що ваш ФОП припиняється. А найбільша частина роботи має бути пророблена з електронним кабінетом платника податків, тобто з податком. Найперше, що має зробити підприємець, це в першу чергу відключити свій касовий апарат в податковій. Не починати закриватися, а розбиратися з касовим апаратом. Відповідно, потрібно подати скасовуючі форми стосовно своєї адреси діяльності, стосовно зареєстрованого касового апарату, для того, щоб касовий апарат зняти з обліку. Зараз в більшості підприємці мають касовий апарат, бо до війни він був обов'язковий, багато людей його ставили, тому, відповідно, починаємо закриття ФОПа з того, що відключаємо касовий апарат. Також, якщо підприємець має якісь ліцензії, потрібно перед закриттям всі ці ліцензії скасувати. Найбільш типовими ліцензіями є ліцензія на алкоголь та ліцензія на тютюн. Тобто, якщо у вас якийсь лікеро-водочний магазин, то відповідно всі ці ліцензії закриваємо. Вже після того, коли ми закрили касовий апарат, тобто його аналювали, скасували всі ліцензії, можна сміло переходити до закриття ФОПа в державному реєстрі. І це дійсно можна зробити онлайн через Дію, або можна відвідати центр надання адміністративних послуг, який знаходиться в районному центрі, і відповідно там подати офлайн заяву на закриття в паперовому вигляді. Наступним кроком я би вам радив взяти всі виписки з банківських рахунків підприємця за останні 3 роки. Тобто з повністю всіх рахунків, які ви мали зареєстровані на ФОПа. І можна зразу всі ці рахунки закривати. Вже після цього, коли ви маєте виписки за останні всі періоди, можна подавати ліквідаційну звітність. Ліквідаційна звітність, вона в принципі по своїй суті така ж сама, як і звичайна звітність, але різниця в тому, що ліквідаційна звітність подається зразу в момент ліквідації. А звичайна звітність подається в певні звітні періоди, коли вона, власне, приймається податково. В ліквідаційній звітності ви вказуєте всі свої прибутки, які отримали до моменту закриття. Також, насправді, вже коли ви подаєте ліквідаційні звіти, я би вам рекомендував переглянути всі свої попередні звіти, чи правильно ви їх подали, чи всі ви з них подали, чи правильно ви їх порахували. Сядьте, перерахуйте. Я люблю, коли все зроблено правильно, тому і вам рекомендую краще заднім числом все перевірити і переконатися, що все було окей. Також особливу увагу хочу звернути на розрахунки з бюджетом і сплатою всіх обов'язкових платежів та податків. Обов'язково на момент ліквідації перевірити, чи у вас немає ніяких штрафів заборгованостей. Якщо ви їх не доплатите, то це може перерости як мінімум в штраф і пеню. А якщо ви ще й забудете про це і довго не будете платити, то можуть відкрити виконавче провадження, накласти арешт на рахунки, накласти арешт на майно, і з цим буде розібратися ще складніше, і це забере для вас більше часу. Також вам потрібно знати, що якщо ви закриваєте фізичну особу підприємця на спрощеній системі оподаткування, то вже в цьому році на спрощеній системі оподаткування ФОПа ви відкрити не зможете. Тому дуже добре подумайте, чи треба буде вам ще ФОП в цьому році, бо фактично ви вже зможете знову відкрити ФОПа, але він не буде на спрощеній системі оподаткування, а буде на загальній системі оподаткування. Знову ж таки, в мене було багато випадків на практиці, коли клієнти за декілька місяців згадували, що їм все ж таки ФОП потрібен, отримували вже платежі на загальній системі оподаткування, а це вже було значно дорожче, ніж отримати на спрощеній системі оподаткування платіж. Хоча, знову ж таки, під час воєнного стану, оскільки функціонує третя група 2%, її можна вбрати, в принципі, безкінечну кількість часу, хоч 10, хоч 15 разів в рік. Тому, якщо ви закрили спрощенця, все одно ще на третій групі 2% можна буде в тому ж році відкритися. Але якщо ви, наприклад, захочете взяти першу або другу групу, це вже можна буде зробити аж з наступного року. Ну і, насправді, найтиповіше питання, яке я отримую, чи буде в мене перевірка мого ФОПа? Ну, тут, насправді, чисто юридично,
перевірка у вас може бути, оскільки зараз по закону перевірка закриваючихся ФОПів проводиться. Але відповідно на практиці вона проводиться не так часто. Що я маю на увазі? Ну, приблизно, якщо взяти 20-30 ФОПів, яких ми закривали, то якщо в одного-двох з цих ФОПів були перевірки, це вже було досить показово. Тому насправді процент перевірок в тих ФОПів, які закриваються, досить невисокий. Тому, якщо ви хочете закривати свого ФОПа, можете робити це зараз. В принципі, проблем не мало би бути і перевірки не мало би бути. Насправді, зазвичай перевірка відбувається тільки в тих, хто дуже сильно проблемний, мав якісь борги, неправильно подавав звіти. Тому якраз я і перед тим вам розповідав, що всі ці проблеми треба вирішити ще до закриття. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися, як закрити ФОПа і на що звернути увагу у 2022 році під час війни. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я зразу відповідаю вам в коментарі або в наступному відео. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступному ролику. Попереду багато цікавого.